вчора розпочалася вступна кампанія. Сьогодні я був в приймальних комісіях. Перше, що слід відмітити, це те, що поки що черг біля приймальних комісій немає. Приймальні комісії налагоджують роботу. Чим буде займатися опора? В цьому році, так само, як і минулі роки, ми будемо здійснювати спостереження в конкретних вищих навчальних закладах, а саме в Чернівецькому національному університеті та в Буковинському державному медичному університеті. І певною новинкою, порівняння з минулим роком, у нас знову буде діяти гаряча лінія. Ось, і відповідно, якщо будуть дзвінки надходити з регіонів від абітурієнтів, які звертаються на всеукраїнський рівень, то потім цю інформацію будемо ми в регіонах опрацьовувати. І відповідно, якщо буде потреба, то контактувати з цими абітурієнтами і допомагати їм вирішувати, якщо виникають якісь нюанси. 5 простих кроків. Перше, дуже чітко ознайомитися з умовами прийому, це загальні правила, і правилами прийому конкретного вищого навчального закладу. Тому що, на жаль, дуже багато нюансів виникає саме через те, що не вистачило чи часу, чи бажання ознайомитись 15, максимум 20 сторінок друкованого тексту. Друга порада – це, звичайно, ознайомитися з держзамовленням. Держзамовлення в цьому році, так само, як і в минулому, було доведено вищим навчальним закладам до старту вступної кампанії, тобто вже зараз і на сайті, зокрема, ЧНУ і БДМУ є інформація про держзамовлення, так само і на стендах інформаційних біля приймальних комісій. Третя порада – це не поспішати і не намагатися обов'язково подати документи в перші дні прийому, відповідно, не створювати певний відносно штучний ажіотаж, який минулими роками створювався. Тим паче, що є такий інструмент, як електронний вступ, і от саме порада щодо електронного вступу, знову ж таки, чітко ознайомитися, як можна і кому можна подавати документи, заявки через електронний вступ, відповідно, інформаційна система в мережі інтернет, тому що не всі, зокрема, пільговики, цільовики і ряд інших категорій, особливих в порівнянні з іншими, вони не можуть самостійно, верніше, вони можуть, але ці пільги і ці їхні преференції не враховуються, якщо вони подадуть документи через електронний вступ. І п'ята порада – це вже стосується хвиль зарахувань. Це серпень місяць, коли починаються хвилі рекомендованих, коли оприлюднюються списки рекомендованих до вступу. Теж бути дуже уважними, спостерігати за цими списками, як рухаються абітурієнти в цих списках. І, відповідно, не забувати приносити оригінали документів ті ВНЗ, в які абітурієнти хочуть вступити. Слава Богу, щодо чернівецьких вищих навчальних закладів, то зловживань таких, про яких говорити і кричати, і за ті роки, за якими спостерігали, ми не помітили. Відповідно, всі наші звіти минулорічні, тут присутній Микола Костенян, який в минулому році так само вступну кампанію відпрацював, може підтвердити мої слова. Якщо були якісь питання, то це були технічні робочі моменти. Якщо десь були якісь технічні, або, як їх нам називала приймальна комісія, технічні помилки, то якщо ми виявляли, то ми контактували, і ці помилки виправлялися.